Я посиневшими пальцами за кресло держаться не буду, если ви откажете мені в довірі. Олександр Лукашенко – людина, яку дуже люблять в Україні. Згідно з опитуваннями, саме він є найпопулярнішим іноземним політиком серед українців. І Олександр Лукашенко – людина, яку, судячи з останніх подій, вже не так сильно люблять в його рідній Білорусі. Людина з народу, яка вміє залізною рукою навести порядок в країні, і останній диктатор Європи, який за роки свого правління повністю знищив політичну конкуренцію в Білорусі і тим самим надовго відібрав у білорусів будь-який шанс на альтернативу. Мене звуть Гліб Савченко, я коротко розповім вам головне, що варто знати про Олександра Лукашенка, першого і поки що єдиного президента Білорусі. Правління Лукашенка триває цілих 26 років. За цей час в Україні змінилося 5 президентів, а в самій Білорусі встигло вирости покоління людей, які ніколи не бачили на чолі держави нікого іншого. Тим, хто народився на початку 90-х, коли Лукашенко тільки приходив до влади, зараз вже майже 30. А значної частини з тих, хто голосував за нього на виборах 94-го, вже просто немає серед живих. Самому Лукашенку у 94-му було 39. Він мав репутацію молодого, енергійного борця з корупцією і жорсткого критика влади. Що це за дикість? Це ж піщерна політика в державі. Средства масової інформації просто насилуються. Журналісти бояться, вони ж теж люди. Коли я на своїй шкурі іспитав вот це давлення і відсутствие всякої можливості мати вот це окно в мир, я убедился, що телевидение надо иметь и не государственное, и государственное, и коммерческое. И я, будучи президентом, если так случится, никогда не буду зажимать это. С часом его риторика сильно зміниться. На виборах 94-го року Лукашенко переміг із величезним результатом у 80% голосів. Це були останні вибори в Білорусі, чесність проведення яких ні в кого не викликало особливих сумнівів. Влада Лукашенка спершу не була безмежною, але це швидко змінилося. Вже у 96-му році він ініціював проведення референдуму, який, зрештою, сконцентрував в його руках всю повноту влади і перетворив президента країни на людину, яка вирішує в Білорусі все. Лукашенко любить повторювати. Після краху СРСР Білорусь опинилася на краю прірви, а він її врятував. І продовжує рятувати досі. Напередодні виборів 20-го року він знову оголосив чергову рятувальну операцію. Не мішайте, не путайтесь під ногами, дайте спасти страну. Якщо вам здається, що усі ці 26 років Лукашенко тримається за владу, то це не так. Про це сам Лукашенко відверто заявляє мало не щороку. Але на все, каже він, воля народу. 26 років – це занадто довго, Лукашенко з вами згоден. Ще у 2002 році він говорив, що наївся владою сповна. Успокойтесь, господа. Лукашенко не той чоловік, якого можна відстроїти. Він уже президентського хліба накушався. Даже в самых худших ситуациях я страдать не буду. Но отстраивать меня может только белорусский народ. Даже если весь мир выступит сегодня против Лукашенко, он все равно станет президентом, если он этого захочет. Лукашенко приходив до влади із обіцянкою навести порядок. І він його навів, щоправда, доволі специфічний. За роки його правління Білорусь перетворилася на своєрідний заповідник Радянського Союзу, такий милий серцю жителям багатьох пострадянських країн, зокрема й України. Образ Білорусі Лукашенка – це острівець стабільності, де немає політичних криз, немає олігархів, заводи працюють, а комбайни їздять. Де всі продукти натуральні, а згущенка – по ГОСТу. Щоправда, наведення такого порядку передбачало й низку інших наслідків, про які Лукашенко, приходячи до влади, нікого не попереджав. У 2004 році Лукашенко провів ще один референдум, який дав йому можливість обиратися президентом необмежену кількість разів. Протести в Білорусі розганяють, політичних опонентів президента не допускають до виборів, саджають у тюрми, а дехто із них просто зникає. Так було, приміром, із колишніми соратниками Лукашенка Віктором Гончаром і Юрієм Захаренком, які дозволяли собі критикувати президента. Президент говорить, ти должен виконати мій любой указ. Я йому говорю, Олександр Ильич, людей расстреливать я не буду. Конституцию нарушать я не буду. Если ты не выполнишь мой любой указ, тебе наденут наручники. В якийсь момент вони просто зникли. Що саме з ними сталося, достеменно невідомо й дотепер. За відсутності реальної політичної конкуренції у Білорусі, Лукашенко сам став білоруською політикою, а його заяви – головними політичними подіями. Він завжди вмів сподобатися публіці, яка цінує його відверту, пряму, хоч і дещо простувату манеру спілкування. Ну, зачем їсти м'ясо з картошкою? Ну, з'їсти з сельодкою, там, з рибою.
Но зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ти будеш спати, як ти проснешся утром? Чи не найбільше публіка любила Лукашенка за його вміння жорстко рознести недобросовісних чиновників? Що у тебе з цією коровою? Це ненормально. Крайне ненормально. Дуже багато було замечань про тому комплексу, ми розбирали тут. Ні, ця корова, вона еле жива. Ти ж бачиш, як вона двигається. І ця і онтая. Виправляємо ситуацію, Оксана Борисович. Зачем ви мене сюди привезли? Щоб я зараз службу безпеки поручив одягти вам наручники во главі з ним. Да здесь ніколи ніхто не убирає по-человечески. І за його ніжні розповіді про те, як він любить чай з малиновим варенням. Ти ще один вопрос такий жорстокий з журналістської точки зрення, извините, пожалуйста. Может, вам кофе? Ви п'єте кофе? Ні, спасибо. Ми хочемо кожну секунду. Ви хочете кофе? Ми вам не мешаємо секунди задавати. Принесіть нам кофе. Є вам чай, да? Всім. Кофе. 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 Вам, девушка? Спасибо, у мене ще чай. Я кофе задаю. Давайте ми свіжого чаю. Спасибо. С малиновым вареньем ей, чтобы не простудилась, чай. Пусть попробует мой любимый чай. Я пью чай с малиновым вареньем. Я в чаях в этих не разбираюсь, потому что ну, чай надо, наверное, пить, как он есть. Там, китайский шо. Я не очень, а вот мое сельское прошлое, деревенское, там, если вы с деревни, наверное, тоже, значит, с малиновым вареньем. Але найбільше Лукашенко любить Колю, свого молодшого сына, який зростав на очах усього світу. Вважається, що Колю свідомо готували спадкоємці, але сам Лукашенко це то підтверджував, то спростовував. Ще не так давно Лукашенко міг гучно сміятися над анекдотами про фальсифікацію виборів у Білорусі і навіть розповідати про те, як влада навмисно занижувала цифри голосування, аби зробити результат президента більш правдоподібним. Так було можна. Правління Лукашенко здавалося безальтернативним, а чи не головною рисою національного характеру білорусів у жартах останніх 20 років стало вміння терпіти і не висовуватись. Чимало фахівців погоджуються, що свого часу Лукашенко дійсно користувався величезною підтримкою в Білорусі, попри усі недоліки його правління. Але події літа 20-го року демонструють, що білоруське суспільство, судячи з усього, сильно змінилося, а Лукашенко, схоже, ні. Спасибо, я сказал все, можете кричать, уходи.